Нас часто питають: А где вы были все эти 8 лет, когда началась война? 8 мучительных лет Донбасс стирали с лица земли. А 8 лет там убивают, а 8 лет там проклинают. Починаючи повномасштабне вторгнення, Росія не спромоглася навіть на казус беллі, тобто провокацію, щоб хоч якось обґрунтувати початок війни проти України. Єдине, що вичавила з себе славетна російська пропаганда, це штамп про Донбас, який нібито сама Україна знищувала 8 років за мовчазної згоди українців. Планомерное уничтожение жителей Донбасса шло 8 лет. 8 лет. 8 лет. 8 лет. 8 лет. Росія має два необмежених ресурси – нафту та громадян з від'ємним IQ. Тож рано чи пізно ці громадяни можуть і вас раптово затягнути у дискусію про те, а де же ви були 8 лет? В коментарях, в особистих повідомленнях, просто посеред вулиці, десь за кордоном, на ескалаторі у метро, де завгодно на вас з кущів може вистрибнути аватар Тіни Канделакі та заволати: Когда вы видите посты в соцсетях со словами «Ужас! Как мне стыдно за Россию! Как жалко украинцев!» Поищите у этих же праведников слова о смерти людей на Донбассе прям за последние 8 лет. Що ж з цим робити? Давайте розбиратися по порядку. Ми спеціально розбили це відео на короткі тези, щоб його було зручно відправляти адептам розбомбленого Донбасу. Таких, на жаль, вистачає і серед тих, хто знає українську мову. Тож ставте лайк та користуйтеся. Почнемо з головного. Відповіді на питання про 8-річне бомбардування Донбасу не існує. Бо, по-перше, це питання риторичне, а по-друге, маніпулятивне у формулюванні. Оскільки передбачає, що той, хто на нього відповідає, погоджується, що останні 8 років Україна бомбила так звані ЛДНР, а над мешканцями окупованих територій вчиняла, прости господи, геноцид. Так, питання про 8 років – це типовий вотебаутизм. Це прийом, який постійно використовує російська, а раніше радянська пропаганда. Вотебаутизм дозволяє перевести розмову від себе та своїх дій шляхом звинувачення опонентів у чомусь, що ніяк не заперечує чи виправдовує ваші вчинки. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. Спроби видати конфлікт 2014 року за громадянський давно вже стали мемом, як і куплені шахтарями танки у воєнторзі. А Гіркін Стрілков, який сам називав себе спусковим гачком війни 2014 року, не тільки відставний офіцер Збройних сил РФ, колишній полковник ФСБ, воєнний злочинець, але й в першу чергу громадянин Росії. Ба більше, станом на листопад 2016 року волонтерська ініціатива «Інфонапалм» ідентифікувала військовослужбовців 75 російських військових частин, які брали участь у війні на Донбасі, починаючи з 2014 року. На Донбасі воюють 6 тисяч російських кадрових військових і 35 тисяч бойовиків, діями яких керують росіяни. Російські військові прибувають на схід України з усіх куточків Федерації. Той факт, що до бойових дій на Донбасі були залучені тисячі військових РФ, підтверджує і розслідування Bellingcat. Оцінка відбувалася на основі серійних номерів бойових медалей, якими Росія нагороджувала своїх військовослужбовців у 14-16 роках. Починаючи з 2014 року, їхня кількість зросла у сотні разів, хоча офіційно в цей час Росія ніде не воювала. Вы никогда не вторгнетесь в Украину, потому что Украина сильная армия. Так как же мы не вторгнемся, если мы вторглись 8 лет назад? Тож війну на Донбасі у 2014 році спровокувала і розпочала не Україна. Цей факт підтверджує вже навіть і сама російська пропаганда. Тож за всі жертви серед мирного населення та військових несе відповідальність саме Росія. Починаючи з 2015 року, керівництво України активно просувало ідею введення миротворців на окуповані території Донбасу для врегулювання ситуації та припинення бойових дій. Це питання багато разів піднімалося в ООН, і блокувала його Росія. Росія чинитиме супротив запропонованій ідеї миротворчої місії ООН на Донбасі через те, що хоче зберегти цей регіон під своїм контролем. За введення миротворців ООН на Донбас росіяни не голосуватимуть. Лише одна країна проти.
Російська Федерація. Які б комбінації країн-учасниць миротворчої місії Україна не пропонувала, єдиний варіант, який влаштовував Росію, це той, за якого миротворча місія складалась би з російських військових, що фактично легалізувало б окупацію та присутність російських військ на Донбасі і дозволило б російським солдатам перестати маскуватись під місцевих шахтарів і абсолютно вільно чокать і гекать. Це і є відповідь на питання, де Україна була ці 8 років. Україна намагалася припинити війну на Донбасі. Росіяни люблять розповідати епічні історії про звірства укрофашистів та карателів на окупованому Донбасі. Розіп'ятий хлопчик у трусіках, цілі дитячі кладовища, страти за відмову любити Бандеру усім серцем. Документальним підтвердженням цих звірств, як правило, є ефіри Скабєєвої та Соловйова. Паралельно цьому епосу на території так званої ДНР існує справжній концентраційний табір. На підвал можна потрапити не тільки за проукраїнську позицію, але й за такий злочин, як вживання абревіатури ДНР у лапках. Але росіяни чомусь не люблять згадувати, що мають власний концтабір. І так забагато збігів з практиками фашистської Німеччини. З початку війни у 2014 році приміщення Донецького заводу «Ізоляція» перетворилося на справжню катівню, куди не мали доступу міжнародні організації. Наприклад, той же Червоний Хрест. Хоча завдяки людям, які через це пекло пройшли, міжнародна спільнота в курсі того, що відбувалося у Донецьку. В ООН также сообщали о систематическом использовании электрического тока и применении сексуального насилия. Система там для всех одна. Это подвал, в котором находится металлический стол. Человека раздевают догола и привязывают очень плотно к этому столу скотчем. Один провод, как правило, бросают на гениталии, второй могут вставить в виде электрода в задний проход. Это самая жесткая система пыток. Через ізоляцію пройшли сотні людей. Живими з її стін вийшли далеко не всі. До допитів та катувань були залучені співробітники ФСБ. Більше про це місце російської слави можна прочитати у книзі українського журналіста Станіслава Асєєва, яка має назву «Світлий шлях». Станіслав провів в катівні під назвою «Ізоляція» 2 роки. Наразі відомо, що у травні 2022 року російські військові, проводячи фільтрацію людей із окупованого Маріуполя, частину з них відправляють саме до ізоляції. Ще один важливий аспект – це цифри. От тільки математика в Росії як фігурне катання. Там теж є вільна програма, де ти береш будь-які цифри і робиш з ними, що хочеш. Наприклад, росіяни згадують про цифри, коли треба обґрунтувати пропагандистську тезу про те, що на Донбасі відбувається геноцид. Где все страны и их общественность были 8 лет, когда шла война? И каким образом они осудили убийство как минимум 13 тысяч человек за эти годы? Росіяни маніпулюють числом в 13 тисяч загиблих, видаючи цих людей за жертв дій української армії. Ми вивчили звіти ООН та ОБСЄ, які протягом 8 років відслідковували бойові дії на Донбасі, фіксували руйнування та кількість постраждалих. Жодну з цих організацій складно назвати прихильником України, тому в звітах не має бути навмисного заниження чисел, щоб приховати 8-річний геноцид, про який говорять у Росії. Згідно цим даним, 13 тисяч – це загальна кількість загиблих у конфлікті. Серед них є цивільні, українські військові та терористи ЛДНР. Военные действия со стороны режима в Киеве и планомерное уничтожение жителей Донбасса шло 8 лет. В ходе этой войны погибло более 14 тисяч чоловік. Так 13 чи 14? Саме цивільних жертв в ООН нарахували 3395 людей. Та в організації не зазначили, хто саме винен в їхніх смертях. Хоча в це число, наприклад, входять 298 людей з літака MH17, який, і це давно підтверджено, збила Росія. Якщо ж подивитися на розподіл загиблих за періодами війни на Сході, то на 14-15 роки припадає 89% жертв. Саме тоді йшли активні бойові дії майже по всій території Луганської та Донецької областей. Враховуючи їхню густонаселеність, велика кількість загиблих в таких умовах була неминучою. За оцінками ООН, на сході України загинуло 10 тисяч людей, поранень зазнало 25 тисяч. Але з кожним роком рівень смертності серед цивільних стрімко падав. З 2017 по 2020 рік на Сході загинув 161 цивільний, про що свідчить звіт ОБСЄ. А половину з цих смертей
спричинили міни, розтяжки та нерозірвані снаряди, тобто відголоски війни з минулих років. Загалом разом із пораненими за цей період постраждало 946 людей. Десь третина з них мешкає на підконтрольній Україні території. Це спростовує тезу пропагандистів, що від війни страждають лише мешканці так званих ЛДНР. Не подобається статистика ОБСЄ? Ось цифри, які наводять у так званому ДНРі. С 1 января по 30 декабря 2021 года пострадали 97 военнослужащих и 32 гражданских лица. За тот же период погибли 70 военнослужащих и 7 мирных жителей. Говорится в сообщении, распространяемом в четверг пресс-службой аппарата омбудсмена так называемой ДНР. За 2021 рік на Донбасі загинуло 7 мирних мешканців. Цю інформацію озвучують підконтрольні Кремлю бойовики. При цьому ми не знаємо, яка кількість жертв серед населення окупованих територій спричинена провокаціями терористів, а не реальними бойовими діями. С того же направления, куда сейчас камера направлена, обстреляли восточные кварталы, Бардюса. Летит. Опять, там же где-то. На відео, яке ви бачили, мешканець Луганська розповідає про обстріли міста бойовиками та фіксує їх на камеру. На відео чутно мінометний залп і падіння міни через короткий проміжок часу в межах міста. Відео датоване ще липнем 2014 року, та є купа свідчень, що це був не поодинокий випадок. Про подібне розповідають і мешканці Донецька, з якими розмовляла організація Донбас СОС. Но от нас точно знаю, что летит. И по нам летит из города по городу. И Красный Крест, когда швейцарец погиб, тоже. Мы знаем откуда, мы ехали рядом. Донбас СОС опитували мешканців окупованих територій, житло яких постраждало внаслідок бойових дій. Однією з найпоширеніших причин респонденти назвали стрільбу бойовиків поруч з житлом та їхні провокації з обстрілами міст. А якщо туди прилітала відповідь від ЗСУ, російська пропаганда одразу ж розповідала про те, як карателі стріляють по мирному населенню. Они пушки, наверное, здесь поставили. Наши поставили, да? Да. Я так полагаю, что ДНРовцы, потому что стреляют же на территории ДНР. А Украина пока не слышно, мне не слышно Украины. Але адепти 8 років про це не розкажуть, як і не зрозуміють, що у кожній жертві серед мирного населення на Сході винна Росія. Тому що це вона почала цю війну у 2014 році. Виправдовуючи війну в Україні у 2022 році, росіяни звинуватили світ в ігноруванні війни, яку вони почали на Донбасі у 2014 році. Але, на щастя, через пару років ми не почуємо, а де ви були, коли бомбили Донбас. Бо на допитах та судах обвинувачувані не ставлять питання. Максимум, де можна буде побачити цю фразу, це видряпані слова на стінці Гаагської камери.